сюрприз та кіндер-шоколад. І гарантовано отримуй подарунки з Машою та Ведмедем. Годинник з гаманцем, круту чашку, чудову тарілку, футболку або стильний свішот. Бери участь в акції Kinder. Ми всі заслуговуємо на доступ до чистої води. Блядь, золота рибка, уїбе нахуй звідти. Нової системи фільтрації води на сході України. Україна, ЄС, прямуємо разом. Рука на дух. Не чіпай телефон! Пішла звідси, вже! Що це за чепутство? Машина, яка передає... Ну, секунди на зарядці! Шампунем номер один у світі.